Всім привіт! Ну що ж, вирішили таки провести культивацію, тому що падалиці, як не крути, після борін залишилось дуже багато. І, ну, поки погода, як то кажуть, нам дає можливість, так, і час є, і все, вирішили зробити по іншій діагоналі наше тільки рихлення. І то не всі поля, буду далі їхати, далі буде видно, де будемо працювати, де не будемо працювати. Значить, глибина обробітку мінімальна, тільки-тільки, щоб підрізало падаличку, ну це в середньому не більше 5 см глибина КПС, зараз виставлена. Ось, получається, ось така картинка, справа це пройдено, звісно, зліва це у нас падалиця. Падалиці, ну як, не те, щоб і багато, ну не те, щоб і мало, як то кажуть, на полі. Тому, щоб все ж таки не тягнуло ні вологу, ні поживні речовини, вирішили ж зробити культивацію. Виходить, в принципі, є відсоток, є не без цього, який не виривається, але в основному зараз... Ось таке діло, ось кусти, які... Добре, ось все вирвано. Так, воно тут вирвано. Ну, десь були, по-моєму, десь я ловив, що були не такі. Або трошки підрізано, або ось, ось тримається, є. Ну, тут вирвано, вирвано. Воно зараз вирвано. Ну, грубо кажучи, ну, хай до 10%, я думаю, все рівно зостається. Ну, 10% це не те, що... було до культивації. Працюємо на юмзику другої передачі, що туди, що назад. Поле трошки під гірку, ну, щоб не класти передачі. Раз за разом вирішив на одній, ну, на другій передачі, та й все. Ще така викликана, якби, навантаження, те, що все ж таки глибина десь 5, і, ну, важкенько просідає трактор, і третій дуже багато, ну, сильно-сильно димить, тому вирішили просто однією передачею, та й все. Ну, якось так. Далі, звісно, будемо працювати і на інших полях, в частності. Проїдемо повз поля, де будемо сіяти кукурудзу. Ну, там, по-моєму, все добре. Ну, станемо, подивимося, як то кажуть, покажу, що до чого. Ну, там з падалицею, там робити нічого, як то кажуть. Ну, тим не менш, контроль поставимо. Ось так це діло приблизно відбувається. Ось так. Юмас. Пари, ну, куди він дінеться, в принципі. Робота ж по середній, як то кажуть, тяжкості, в принципі, нічого ж такого надприроднього він не робить. Тому якось так. Другою з гірки, як от зараз він згори рухається, то веселіше, звісно. На гірку трошки важче. Ну, нічого, то таке. Тож, бо проїздом вирішив вам показати
це поле, де в нас буде кукурудза. Тут, де я не буду сьогодні проводити культивацію, бо тут падалиці, зараз покажу вам, скільки штук, як то кажуть, на квадратний метр, скільки було, більше не стало 100%, вже будемо обробляти її подальшими там обробітками. В цей раз пропустимо тут дану операцію. Значить, ну що у нас по вигляду? Ось таке діло. Тут я тільки пройшов по ямкам, ось бачите, темні сліди, культиватором трошки, щоб розори ці повирівнювати трошки. Звісно, не повністю, але вже набагато краще. Ми стараємося розори дуже глибокими не робити, щоб менше було головної болі разом з ними. Тож, бо тут, виходить, ось зараз йдемо, ось оплямка падалиці. Ось, бачите, на екранах, я думаю, зеленіє. Далі немає нічого взагалі, от далі отака от земля. Потім отак, отут одна, там одна, там друга, як то каже, третя. Ну, тобто плямами не так стихійно, як навіть на першому полі, яке ми сьогодні почали з першого, з нього розпочали роботу. Тут таке, плямками, да й бог із нею, як то кажуть, більше солярки спалиш і часу, ніж толку. Тим паче, я ж кажу, такими вкрапленнями, будемо казати, плесами, виходить, тут вона. Ось тут є, там немає, нічого страшного, культиватором зробимо потім уже в наступних обробітках, як перед посівною, припустимо, будемо робити передпосівну культивацію, тоді вже, думаю, і тут все зробиться. А так, тут картинка, достатньо хороша, нормальна, нам подобається. Волога, ось зараз спробуємо, я, правда, на оранці ще не рився, пориємося, замітимо це діло, ось, буквально рихлого слою цього від борони метелика нашого, що ми пройшли, десь сантиметр, і далі волога. Земелька і риється, супер, тобто риється так, як і на попередніх відосах про наше порівняння рихлення і оранки. Зараз перейду на оранку, тут от приблизно сантиметр і волога вже починалася. Зараз чисто для приколу, як то кажуть, для замітки. Подивимося, що воно буде. Як не крути, два пальці тут виходить. Два пальці, це мені здається таке, 2 сантиметри повинно бути. І йде така. Ліпиться волога. В принципі, як і на рихлені, але тут волога трошки глибше знаходиться. От реально, якщо розгорнути, давайте отут може попробуємо. Не сантиметр точно, друзі. Якщо там майже зразу береш, розгортаєш, то тут глибше. Зараз перейдемо сюди. І ось. Так, зведемося. Ось сразу раз і все, і волога земля. Бункер покаже, коротше кажучи. Все, давайте переїжджаємо на останнє поле. Після жита попрацюю і закінчення вже зніму, там покажу, що до чого.
Ну що ж, пройдемося і по останньому полі, по рихлині точніше, після жита. Тут у нас картинка з падалицею, як можете помітити, набагато гірша, можна сказати. Тут падалиці вистачає. І нова пішла ще там молоденька до всходу, як то кажуть, що не взійшло взимку. І нова. Ось бачите, виділяється, особливо на краях, де хліб був повалений. І, ну, там втрати були більші, ясна справа. На краях там взагалі морока. Ну, тим не менш, по відчуттям, по спостереженням, щоб хотілося зауважити, що тут вологіше. І, ну, ясна справа, я вже допетрав, що із-за більшої кількості соломи. Ось бачите, у вас була можливість, я думаю, порівняти попередні ж поля, і ви пам'ятаєте, який вигляд вони там мали завдяки соломі. А тут, бачите, тут неначе все соломою всипане. Хоча ґрунт є відкритий, але на камері здається, ну, що тут повна дупа. Як бачите. Але ж, ні, ну, таке, нагадує дискування тут же ж. Ясна справа, що після жита просто ж соломки ж побільше в декілька разів, ніж після пшениці. І тому здається, що тут якби страшна картинка, але ні. По обробітку що у нас? Ну, теж роблю мінімальну глибину. На тій же, по суті, глибині, що і на попередніх полях, щоб тільки-тільки-но підірвати, як то кажуть, це все діло. По обробітку у нас, ну ось вирване, як бачите, вирвана теж, ось, по-моєму, не вирване, да, тримається, ось вирване корінцями світиться, є, ну, нормально. Якість обробітку мені, в принципі, подобається. Ну, з урахуванням глибини, що глибоко не лізу, ось бачите. Прямо так. Ну, воно ж видралося навіть з грудкою, але підсохне, висушиться і пропаде. Ось бачите, вирване теж. Ну, далі пройдемо зараз. Ось, по-моєму, теж. Да, вирване. Ну, нічого, нормально. Падалицю цю приберемо і поле, як то кажуть, буде зовсім другого вигляду набуде. Так що так, ось це теж, да, теж вирване. Ну, як бачите, ось чорні оці прогалини, ось по центру екрана, ось таке, ось цього, це вологий ґрунт, дуже вологий ґрунт. Ну, тобто тут відсоток вологості набагато більше, ніж на попередніх полях. По вологі, получається, з порівняно з оранкою, зараз попробую теж поритися, так само, як і на оранці. Подивимось, на якій глибині. Ну, я думаю, далеко йти не буду. Цього повинно вистачити. Ну, теж пару пальців, ось дивіться. Теж ось по зрізу ґрунту пару пальців сухого, а далі йде вологе. А ну, зараз на житі. На голій ділянці, знову ж таки. Ну ось, дивіться, зразу. Ось, я думаю, на камері видно теж, дивіться. І пальчика немає. Вон, все зразу, а ну-ка. Зараз тут. Та під соломою взагалі зразу мокротище. І це, виходить, а, ось ось, ще й пальці вставляється. Це там, де параплаву проходив, виходить. Сама стійка, де йшла, ось, взагалі, м'яко-м'яко. Ну, скажімо так. Ми ж і добрих результатів і очікуємо, і поки що все добре. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Я буду закінчувати цей шматок. Тут 5 сотих залишилось, напевно, спеціально для відоса залишив. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, лайки там, дизлайки, все як по-старому, як всі загукують блогери. Щоб ви там все робили те, що треба. До побачення.